Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба прокоментував переговори між президентом США Джо Байденом і президентом Російської Федерації Володимиром Путіним. На його думку, ця розмова дала змогу розпочати стримування та деескалацію. адже наразі пріоритетом є розробка пакету стримування, щоб запобігти подальшій військовій ескалації з боку Москви. А також додав, що Україна цінує дипломатичну участь США у зусиллях повернення Росії за стіл переговорів.